Доброго вечора. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні ми спілкуємося з директором Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолієм Юрійовичем Анісімовим. Доброго вечора. Доброго вечора. Питання, яке дуже важливе сьогодні в сфері освіти, це ЗНО-2015. Сьогодні будемо говорити саме про нього. І актуальність цього питання пов'язується з тим, що наближаються терміни, коли буде проходити перше ЗНО. 24 квітня, рівно через тиждень, по всій Україні складатимуть перше ЗНО з української мови та літератури. Отже, давайте поговоримо про це більш детальніше. Як пройшла реєстрація на ЗНО-2015? Скільки зареєструвалося по Кіровоградській області? По Кіровоградській області зареєструвалося десь порядка 8 тисяч майбутніх абітурієнтів, із них 2,5 тисячі – це випускники минулих років, інше – це випускники поточного навчального року. Значить, всі випускники вже, всі, хто зареєструвався, отримали сертифікати, вони були надіслані поштою. Значить, і я хотів би, маючи таку нагоду, звернутися до наших майбутніх абітурієнтів, що треба обов'язково, значить, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, зайти на, там є інформаційна сторінка, така кнопочка, і обов'язково, значить, роздрукувати запрошення на пункт тестування. Значить, запрошення роздруковується, ви вводите пін-код свого сертифікату, номер свого сертифікату, і у вас на вашій персональній сторінці вона відкривається, і там є запрошення, де указано, куди треба вам прийти, в який час, адреса пункту тестування. І це обов'язково треба роздрукувати і взяти з собою, коли ви будете йти з іншими документами, тобто з паспортом і з сертифікатом. І дуже наголошую про те, що не просто роздрукувати його, а уважно подивитися, де знаходиться пункт тестування, до того, що маршрут продумати, як ви будете добиратися до пункту тестування. Як проїхати до місця І час, вирахувати час, щоб, не дай Боже, не спізнитися. А о котрій годині починається ЗНО? Значить, ЗНО починається об 11-й годині, але без 10-11 пункт тестування закривається. Тобто вже нікого не будуть без 5-11, якщо ви прийшли до пункту тестування, вже не пустять. Тому ми радимо прийти раніше, принаймні хоча б за півгодини, значить, щоб можна було спокійненько зайти в вестибюль. Значить, алгоритм ваших дій дуже простий. Ви заходите в вестибюль, пред'являєте документи, значить, показуєте, що ви саме та людина, яка, скажімо так, у нас записана на тестування. Далі знаходите себе в алфавітних списках. Вони, як правило, розміщені в холі пункту тестування. І знайшли себе в аудиторному списку, тобто в алфавітному, там вказується номер аудиторії. Ви підіймаєтесь до тої аудиторії, яка у вас сказана, і на двері аудиторії все ще аудиторний список. І от треба обов'язково знайти те місце, за якими ви закріплені. І це дуже-дуже важливо, щоб ви сіли саме на своє місце. Бо у нас були випадки, на жаль, коли дитина вскакує в останній момент, є вільне місце, вона сідає на нього, а далі починаються проблеми, тому що це було місце іншої людини, він не з'явився. Коли ми обробляємо значить, роботи, ми бачимо, ага, по протоколу там нікого не повинно було бути, а тут часть роботи з'явилася. Тому ця робота анулюється, і далі дуже великі проблеми, щоб, скажімо так, встановити, і ця дитина дійсно, скажімо так, отримала саме свій результат і нічий інший. От, тому на це треба звернути особливу увагу і ні в якому випадку не спізнюватися на пункт тестування. Дуже багато інформації. Давайте підведемо проміжні підсумки. Отже, учасник ЗНО повинен прийти на пункт тестування як мінімум там за 20, за півгодини раніше до моменту його початку і з собою мати три документи, так? Нагадайте ще раз, які. Значить, це паспорт або те, що є, заміняє паспорт. Свідоцтво про народження. Якщо по віку ще паспорт не може бути у дитини. Далі, сертифікат, обов'язково оригінал сертифікату, не копія, не заламінований він, от як ви його отримали пошту, от такий сертифікат, і запрошення, от то, що ви повинні роздрукувати. Я дуже прошу, ті, хто ще не роздрукував свої запрошення, зайдіть на сайт Українського центру і обов'язково їх роздрукуйте, щоб не забути потім, і потім у вас не було проблеми при вході на пункт тестування. Якщо так трапиться, що з поважної причини дитина не зможе прийти на ЗНО, що робити в цій ситуації?
Значить, у нас є додаткова сесія. Якщо чи через хворобу, чи якісь інші форс-мажорні обставини не змогли взяти участь 24-го, значить, повинна дитина протягом тижня після проходження тестування звернутися до регіонального центру, пояснити причину, надати відповідну заяву і документи, які посвідчують, що це була дійсно поважна причина, і ми зареєструємо на додаткову сесію. Про ЗНО більш детальніше. В цьому році внесені дуже багато змін, зокрема, до системи оцінювання. Введена порогова система «склав, не склав». Більш детальніше про це. Значить, да, дійсно, у нас перед тим, як дитина отримає, скажімо, по рейтинговій шкалі свою оцінку, ще вираховується так званий пороговий бал. Це зроблено для того, щоб більш об'єктивний був відбір дітей, які спроможні навчатися в вищому навчальному закладі. Тобто, починається ще з того, що от діти написали, наприклад, українську мову, на наступний день збираються експерти в кожному регіональному центрі, у нас таких 9 регіональних центрів. Значить, дуже поважні люди, фахівці, які входять до складу таких експертних груп. Значить, у нас, наприклад, із Кіровоградщини є і вчителі сільської школи, і міської школи, і ліцея, і працівники вузів. В общем, люди-практики, які, скажімо так, знають рівень підготовки наших абітурієнтів не з теорії, а саме на практиці. І от їх головне завдання – це визначити мінімальний пороговий бал, мінімальний бал в тестовий, значить, який може набрати мінімально підготовлений абітурієнт. Як тільки вони його визначили, точніше, вони всю цю інформацію дають до Українського центру оцінки якості освіти. Там теж експертна група все це узагальнює, виводиться середній по Україні, значить, отакий мінімальний тестовий бал, і від нього вже починається відлік рейтингових балів. Тобто, вже немає ні мінімальних 124, ні 140 балів. Уже, якщо ви перепригнули той рейтинговий бал, то у вас вже є чи 101, чи 105, чи 200 балів, це вже залежить від рейтингу, але вуз зобов'язаний прийняти ваш сертифікат з будь-яким балом. Навіть 101 бал вони зобов'язані прийняти, і ви маєте право участі у конкурсі. Інше питання, що вистачить чи вам цих балів для успішної питання. Участі у конкурсі, це вже інше питання. В цьому році ЗНО з української мови і літератури поєднане з державною підсумковою атестацією. Розкажіть, в які терміни будуть надані школам і взагалі оприлюднені результати для учасників ЗНО? Значить, отримає дійсно з української мови і літератури, абітурієнт отримає два результати. Один, я вже сказав, за рейтинговою школою, другий за 12-бальною школою критеріальною. Значить, оцінка по критеріальній шкалі буде надіслана окремо, значить, в ті навчальні заклади, звідки майбутній абітурієнт, і на підставі цієї оцінки буде вона вписана в атестат і буде видаватися атестат. Значить, у нас до 15 травня всі результати з української мови літератури повинні бути надіслані, значить, і абітурієнту на його персональну сторінку, і за 12-бальною школою до школи для видачі атестата. Якщо у учасника ЗНО виникли якісь проблеми, куди звертатися? В першу чергу до Одеського регіонального центру. Значить, на нашому сайті є контактні телефони, є телефон гарячої лінії, є телефон директора, заступника директора. Тобто, будь-які питання ми відкрити і готові відповісти на них. Значить, якщо треба, скажімо, більш детальна консультація, значить, можна зробити запит електронною поштою. Тобто, на нашу електронну адресу написати листа, ми обов'язково дамо вам відповідь на цього листа. Звичайною поштою, звісно, можна написати, але просто так більш оперативно можна спілкуватися. А до адміністрації навчальних закладів можна звертатися? Дивлячись, з якого питання. Справа в тому, що якщо питання стосується ДПА, стосується того, що в компетенції, скажімо, адміністрації закладу, то да. А якщо це питання, які стосуються ЗНО, то все ж таки краще до нас звертатися. Що ж, я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Маємо час, щоб вже завершити програму, на жаль. Я нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з директором Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолієм Анісімовим. Такою була «Тема дня» і до зустрічі. Дякую.